Святковий салют і піонерське вогнище в дитячому таборі бізнес-школи «Міні-бос». Тут збережені кращі традиції колись існуючих піонер-таборів, особливо в такий значущий для всіх дітей і вважатих день, як закриття табірного сезону. Дорогие дети, родители, преподаватели, я вас поздравляю с торжественным закрытием сезона летних лагерей Одесса Best Camps. Але крім добрих традицій, у дитячому таборі бізнес-школи «Міні-бос» є маса нововведень, яких не знайти в інших літніх таборах. Тут, на Одеському узбережжі Чорного моря, керівництво і вважаті ставлять основний акцент на освіті дітей. Тому для 6 заїздів дітей були розроблені спеціальні тематичні зміни. Для кожної індивідуально. В этом году у нас по системе Одесса Best Camps работало 5 лагерей. Бизнес-лагерь «Міні-бос», арт-лагерь «Леонардо», кулинарный лагерь «Мини-шеф», английский лагерь «Сейдж» и спортивный лагерь «Сан-Марин». То есть мы смогли на самом деле сделать все, что хотят дети, все направления. Спорт – спорт, творчество – творчество, креатив – креатив, бизнес – бизнес. И это было вот такое вот классное креативное лето, потому что мы создавали смены вместе с вами, с детьми. У зміні під назвою «Школа виживання» діти навчалися єдиноборствам, правильним психологічним прийомам і провели чемпіонат з пейнтболу. Школа выживания. Надеюсь, вы чему-то научились и взяли для себя опыт. Многие из вас проявляли себя довольно-таки хорошо и мужественно, даже девчонки. У школі дипломатії їм доводилося спілкуватися з консулами і політиками з інших країн. А в зміні «Кіношкола» учні табору під керівництвом професіонала зняли справжнє кіно. Такая вот киноигра, она здесь впервые вместе с вами состоялась. Поэтому я благодарю всех вас, каждого по отдельности, Ольгу и всех, кто здесь помогали, на баре стояли, всех вожатых, всем большое благодарность, большое спасибо. Вот, фильм уже загружается на YouTube, вы можете его смотреть, смотрите, киноигра «Сан-Марина» и получайте удовольствие. Ну і куди ж без рухливих ігор? Чемпіонатів з футболу, регбі, волейболу, армреслінгу та шахів мало місце бути. Але самим новим і захоплюючим для дітей видом спорту виявився вайндсерфінг. Захоплюючи 6 змін для більш ніж сотні дітей з усієї України і деяких міст Росії пройшли ніби на одному диханні. І ось всі 6 змін знову в зборі на закритті сезону. Загорілі, оздоровлені, освічені в багатьох областях. Вони отримують свої заповітні кубки, грамоти та медалі за досягнення, в яких набули успіху. Наприкінці, звичайно ж, святковий концерт, задоволені обличчя дітей та їх батьків і, звичайно ж, справжнє піонерське вогнище на березі моря.